Вітаю на каналі Новий Сад. По проханню одного з підписників знімаю відео для того, щоб продемонструвати, як працює обрізка на клік, а саме як реагує на таку обрізку ось цей однорічний фрагмент, який ми обрізали на клік. Але спочатку коротко розповім, для чого проводиться обрізка на клік. Отже, обрізка на клік проводиться на однорічних приростах. Вона виконує таку роль. У нас, якщо йде гілка, неважливо, чи вона скелетна, при інтенсивних формах вирощування яблуні кликуються також і гілки, які ростуть на провіднику. Після того, як ми залишили ось такий клік, гілка починає рости більш помірно, потовщення не відбувається, тому що ось такою обрізкою на клік ми працюємо з однорічною деревиною, а коли ми обрізаємо однорічну деревину, ми не провокуємо ріст. І після того, як ми зрізали однорічний приріст на 2-3 бруньки, енергія росту ось цієї гілки концентрується ось на цім фрагменті. Тобто тут у нас відбувається вибух енергії саме в цьому місці. Ось ми бачимо, минулого року був зроблений клік, і як зреагувала на це гілка. Тут діє принцип полярності, як на всіх деревах, так і на окремих гілках. Тобто в ріст сильно йдуть спочатку гілки, які, точніше бруньки, які розташовані чим вище, вони торкається в ріст швидше. А зазвичай, також на ось цім фрагменті, зверху у нас гілки, які є вегетативні, і знизу дуже часто формується у нас плодова деревина. Ось ми бачимо, ось тут у нас знаходиться кольчатка. Так само у нас можуть бути створені і плодові прутики та плодові списики. Тобто, в цілому гілка знижує свій ріст, вибух енергії відбувається ось в цій зоні, але крім того, також у нас на ось цім фрагменті закладається генеративна брунька. І що далі, як ми працюємо? Також за допомогою обрізки на клік ми не тільки стримуємо енергію росту гілки, а також і контролюємо габарити конкретних гілок і в цілому дерево. Наприклад, у нас є конкретні межі, за які дерево у нас не повинно виходити. І в цьому році ми знову ж таки робимо той самий клик. Зрізаємо зайвий фрагмент гілки і також проводимо зріз на клік. І в наступному році у нас знову ж таки з перших двох бруньок підуть більш сильні вегетативні пагони, і у нижній частині у нас будуть створюватись також генеративна плодова деревина.